Ці мала звучати так, тому що саме цим досвідом мене попросили поділитися наші дистриб'ютори, а саме як, обравши правильно на старті правильний лазер, можна перетворити кабінет лазерної епіляції в мережу клінік. Це наші клініки. Я вам трошки розкажу просто про нас. Ми знаходимося в Закарпатській області. В нас 4 клініки. Це Хуст, Ужгород і остання ось відкрилась в Мукачеві. На жаль, карантин вніс свої зміни в наші плани, але насправді в нас вже мало бути на цей момент 6 клінік. Я майже впевнена, що скоро так і буде. Так от, так виглядають наші клініки. В нас завжди дуже багато різного обладнання, завжди передові технології, дуже хороша в нас космецевтика. Коли ми 7 років тому вибрали наш перший лазер, взагалі 7 років тому нічого не починалося з того, що ми хотіли відкрити клініку. 7 років тому це не був бізнес-проект відкриття клініки апаратної косметології. Насправді, просто в якийсь момент в місті, де було 30 тисяч населення, саме це був Хуст, ми в якийсь момент задумались про те, що в місті, де 30 тисяч населення, немає лазерної епіляції. І одразу перед нами постало питання, чи взагалі вона там потрібна, чи взагалі є сенс в лазерній епіляції в такому маленькому містечку. Ну і ми для себе вирішили, що однозначно потрібно, тому що якщо ви в 21 столітті, маючи таку технологію на ринку, як лазерна епіляція, досі користуєтесь електроепіляцією або шугарингами, або депіляторами, то це, ну, дійсно йти проти часу, навіть не стояти на місці. І після того, як ми вирішили, що ми все-таки будемо займатися лазерною епіляцією, ми поставили перед питанням, який саме лазер придбати. Найголовніше на той момент було питання. І я одразу скажу, в той момент часу я займалася зовсім іншим бізнесом. Це також був медичний бізнес, але абсолютно ніяк не пов'язаний з клініками чи з косметологією. Тому я вперше відвідала свою косметологічну виставку «Інтершарм» і вперше взагалі побачила на свої очі, як виглядають лазери різні. І, в принципі, для мене був вибір дуже очевидним. Я перший наш лазер обрала буквально за один день. Я була повністю впевнена у виборі. І наш лазерний парк дуже вже великий, в нас дуже багато різних процедур, у нас вже є дуже багато лікарів, спеціалістів, які дуже справді класно проводять ін'єкції, в нас смаз-ліфтинг, є дуже багато технологій по тілу. І якщо, наприклад, в Закарпатті ви спитаєте, де вам вколоти губи, вам можуть порадити там 5 лікарів, які завжди будуть на слуху. Якщо ви запитаєте, де зробити спас-ліфтинг, можливо, навіть не підскажуть, можливо, навіть не знатимуть, що він у нас є. Але якщо ви на Закарпатті просто запитаєте комбінацію слів «лазерна епіляція», це завжди буде клініка MediSkin. Тоді ми обрали, до речі, лазер Asclepion Mediastar Next, синій, хто знає, хто розбирається. Його вже в нас немає, тому що ми через декілька років зробили апгрейд обладнання. Просто придбали новішу модель і стару, продали в ідеальному стані. Досі клієнт дуже задоволений. Платформа абсолютно в ідеальному стані. Так от, якщо зараз, це я вже сказала, тому судити про свої помилки я не можу, тому що ми справді зробили правильний вибір, але я дуже часто стикаюся зі своїми колегами, які також мають клініки і також займаються лазерною епіляцією. І я можу, наприклад, оцінити, які ж найчастіше помилки роблять при виборі лазера. По-перше, це помилка номер один – це вибір неякісного обладнання для епіляції, просто щоб прикрити нішу лазерна епіляція в клініці. Найчастіше таку помилку, я зверну увагу, дуже часто роблять таку помилку якраз лікарі-ін'єкціоністи. Це лікар, який
купу років здобував для себе авторитет. Він купу років займався самовдосконаленням, він себе розвивав як дуже хорошого ін'єкціоніста. Він заробив свій авторитет, досяг якогось статусу, відкрив клініку, і в якийсь момент його ж база пацієнтів, які до нього роками ходять, довіряють, в якийсь момент вони від нього почали просто вимагати, що чому ми не можемо тебе ще й епіляцію робити. І от він просто для того, щоб вона в нього була, не для того, щоб робити це справді якісно на високому рівні, просто щоб прикрити цю нішу, придбав лазер, який недостатньо ефективно і просто не був на рівні того авторитету, який він, який заслуговував цей лікар. І якщо, наприклад, пацієнт, яка до нього ходила купу років і кололи якісь ін'єкції, пройшла в нього 6 процедур на лазерної епіляції і заплатила там в середньому по 2000 гривень, витратила, грубо кажучи, 12 тисяч, вона не отримала результат, вона від цього лікаря йде. Йде назавжди не тільки з лазерної епіляції, але й з ін'єкцій. Вона в нього більше не захоче робити навіть губи. Я це дуже багато з цим стикалася. Це дійсно дуже груба помилка. У мене тільки одна рекомендація таким лікарям, якщо вони не хочуть справді вкладатись в цю нішу, це досить така затратна ніша на ринку, лазерна епіляція. Краще взагалі цим не займатися і так і пояснювати пацієнтам, що ви займаєтесь тільки тим, що справді вмієте найкраще робити. І справді старайтесь завжди найвищої якості давати послуги. Помилка номер два. Придбати лазер, який дуже поширений на ринку. Перед таким вибором в свій час стояли і ми. Всі знають лазер, який дуже, якого дуже багато на ринку, особливо дуже багато через те, що його ще багато вживаного привозять за кордону. І дійсно, в мене в самої складалася така думка, що чому його так багато. Напевно, він якийсь незамінний, просто бестселер, просто найкраще працює. Насправді, вся справа справді в доступності цього обладнання у вживаному вигляді. І навіть не суть в обладнанні, навіть якщо б ви показували дуже хороші результати на цьому обладнанні, всі були б задоволені, ви б стикнулись з тим, що на ринку проходить, особливо в мережевих якихось клініках, дуже великий демпінг, якщо в них є одинакове обладнання. Це просто для мене з такого боку маркетолога, це просто дорога в нікуди. Це просто пацієнти, які просто будуть кожен місяць вибирати для себе клініку не по якості, не по авторитету, просто вибирати клініку, в якій цього місяця більша знижка. Ці пацієнти ніколи не будуть вдячні, ніколи не прийдуть на авторитет і не залишаться в цій клініці. Вони просто будуть весь час замінюватися. І ви весь час будете витрачати шалені гроші на рекламу, тому що якоїсь іншої переваги ви їм дати просто не можете. Ну, китайський лазер, однозначно, коли у вас є топова процедура в клініці, тобто це не процедура, наприклад, навіть того самого смаз-ліфтингу, на яку приходять одиниці, і коли ви топовою процедурою показуєте неякісний результат, то однозначно це ваше майбутнє, це ваш бізнес-план. У вас такі будуть пацієнти, вони до вас прийшли на що? На найнижчу ціну, вони не дивились на якість, вони від вас пішли, тому що не було ніякого задоволення. І, ну, в принципі, ви так і закінчите з такою базою. Що ж вам дає одразу покупка правильного лазеру? Ну, в першу чергу, це лазерна епіляція, те, для чого ми його, в принципі, придбали. Другу чергу, це прихід нових пацієнтів, відповідно, на інші процедури також. У нас, наприклад, я робила таку статистику з маркетологами, і ми рахували, що 60% всіх наших пацієнтів після лазерної епіляції обов'язково залишаються в клініці. Треба пам'ятати, що це платоспроможна категорія людей, які за собою доглядають. Обов'язково, якщо вони до вас звикли, вони до вас ходять 6 процедур в середньому, вони до вас звикають, вони бачать, які у вас ще є процедури, вони проходять не одну, а 6 консультацій. Вони однозначно мають залишитись в клініці, однозначно будуть якісь інші процедури для себе обирати, однозначно будуть користуватись косметикою, тому
Навіть якщо взяти, розкласти наш, наприклад, такий підсумок за місяць і наш дебет по всім сходинкам, і взяти просто суму лазерної епіляції, і просто взяти і віддати цю суму комусь, нам би все одно було вигідно купити цей лазер, тому що тільки завдяки тому, що він нам зато приніс кошти, не враховуючи навіть кошти з епіляції, а просто кошти на всі інші процедури пацієнтів, на всі інші процедури. Це, ну, насправді того вартує просто для того, щоб пацієнти прибували завжди нові в клініку. Конкурентоспроможність. Дуже мені подобається в лазерах Asclepion така функція, як лазерне омолочення, лазерне лікування акне. Через ці дві функції таку платформу дорогу досить ніхто не буде купувати. Її купують через лазерну епіляцію. Але тут ви дуже вигідно можете виділитись на ринку цих послуг, на яких дуже висока конкуренція. Тому що всі, починаючи від косметичного кабінету без ліцензії, закінчуючи крутою клінікою, надають одні ті ж самі послуги, по суті. Антиейдж і лікування акне. І коли ви їм даєте якісь унікальні процедури, додаєте в свій протокол, вони, крім однозначного результату, отримують ще й унікальний протокол. І вони більше такого не отримують ніде. Тобто це справді таку дає впевнену конкурентну спроможність на такому дуже загруженому ринку. І низьку собівартість процедур в результаті. Платформа дорога, і всі починають розраховувати, що, ну, в принципі, досить дорого і буде коштувати окупити, починають розраховувати по імпульсам. Я вам розкажу такий випадок. У нас 7 років практики, тому ми вже пережили все з цими лазерами, і буквально декілька років тому нашому лазеру, одному з лазерів, було 2 роки. І на 5 мільйонах імпульсів, а виробник заявляє, що їх має бути на цій маніпулі 15 мільйонів, імпульси просто в якийсь момент просто закінчились. Просто лазер перестав працювати. І, ну, дійсно, у нас був шок, тому що ми собі розрахували собівартість процедури відносно 15 мільйонів. Тут вона стала різко в 3 рази просто дорожчою. І за тиждень буквально, поки маніпула їхала в Німеччину, я обдзвонила повністю всіх, кого знала колег, хто має такі ж платформи, хто їх купував до мене, і міг мені сказати, скільки в них, наприклад, імпульсів, що вони могли мати більшу кількість імпульсів. Чи хтось таким стикався, чи, можливо, дійсно виробник не ту цифру заявляє, яка насправді є. Я знайшла навіть одного німця, в якого на той момент було 20 мільйонів. І в нього пройшло декілька років, досі ці імпульси не закінчились. І досі ми з усіма колегами завжди спілкуємось, бачимось, ні в кого ще імпульси не закінчились, ні в кого не закінчилась маніпула. Тобто дистриб'ютори цього вам не скажуть, бо завод гарантує 15 мільйонів, вони не скажуть, що це безлімітні якісь маніпули, але так і є, вони ще досі ні в кого не закінчились. Тому, так, до речі, тоді теж було таке на рахунок сервісу самого обслуговування, обладнання. Тут ми одразу зрозуміли, що маємо справу з німецькою компанією. Вони самі запропонували мені, хоча я була в безвихідному положенні, однозначно б у них придбала нову маніпулу, тому що закінчились, не закінчились, ніхто лазер через це не поміняє. Все одно треба нову маніпулу брати, щоб платформа далі працювала. І вони самі подзвонили мені, самі запропонували, що це вийшла помилка. Такого бути не мало, і ми готові вам надати повністю нову маніпулу за ціною 5 мільйонів. Тому 5 мільйонів імпульсів. Тому тут вони також проявили себе дуже достойно. І як же обрати маніпулу, це дуже важливе питання, тому що в Asclepion, хто знає, у них дуже велика лінійка маніпул, вони завжди щось переробляють, завжди вдосконалюють. І ми єдині в Україні, хто має абсолютно всі маніпули, хто мав справу абсолютно з усіма. 50% залежить не від платформи, а від маніпули. Тут дуже велике значення, має маніпула саме на цій платформі. Як на мене, ідеальний варіант – це завжди буде маніпула L. Це третя.
маніпула по величині. Якщо, наприклад, ви обираєте маніпулу XL, це найбільша маніпула, вона дійсно буде найшвидшою, вона буде найбезболіснішою, але ви стикнетесь з тим, що вам потрібна ще одна маніпула, тобто розміру S, тому що ця досить габаритна і в якісь ділянки, які, до речі, найбільш популярні, це такі як вусики чи бікіні, ви просто з цією маніпулою не зможете працювати. Тому однозначно золота середина, щоб одразу дві не брати. У нас є просто клініка, де справді дві одразу стоять. Золота середина – це маніпула L. Тут ви і доберетесь в будь-яку ділянку, і плюс буде дуже швидка епіляція і взагалі безболісна. Також я, наприклад, теж завжди питаю колег, чому вони беруть S або M маніпули. Це тепер найпопулярніші маніпули. Завжди питаю, чому не беруть L одразу. Всіх пугає те, що на маніпулах S-M зазначена кількість імпульсів, ресурс 15. На маніпулах L, XL і так далі заявлена кількість імпульсів 7 мільйонів. І всі пугає, що в кінечному результаті маніпула вийде в два рази дорожче по собівартості. Насправді ж, ну, по-перше, ви вже чули цю їхню фішку з імпульсами безкінечними. По-друге, коли ми наводимо статистику з клінік, де працюють різні маніпули, якщо, наприклад, ви порівняєте, скільки імпульсів потрібно на вусики S-маніпулою, це буде 120-200 імпульсів. Якщо, наприклад, ви візьмете L-маніпулу, це буде 15-20 імпульсів, ну, максимум 30. Тобто в кінечному результаті, якщо порахувати, все одно вона вийде набагато дешевше по собівартості. Все, запрошую всіх на Закарпаття. Дякую вам за увагу. І хотіла б додати, що, якщо можна ще, що коли людина чомусь незадоволена, та, то вона може не коли вона взагалі платформою незадоволена, у нас були такі моменти. У нас дуже багато різного обладнання, ми його замінювали, продавали, міняли. Вона, коли чимось незадоволена, вона просто не купує друге обладнання. У нас уже цього року купується 6-й апарат Асклепіон. Тому ми повністю задоволені, 6 разів перевірили. Дякую всім за увагу.